Вступити до роботи чекає на свій час і Наталя Костенко. Колеги, вітаю. Розповідайте, що вас цікаво. Вітаємо тебе, Саша. Дякуємо всій команді за випуск новин. Дійсно, ці інформаційні години для вас працюватимуть я, Євген Салтан, та моя колега Наталя Костенко, яка знаходиться у сусідній студії. Перед тим, як відпустити тебе, Саша, є таке питання, як і до Наталі також. Як ви знаєте, очільник області Максим Куцый звернувся до Кабміну, щоб ці дозволили працювати нічним закладам і ресторанам після 23-ї години. Як ви ставитесь до такої ініціативи, і чи дійсно треба продовжити роботу нічних закладів в Одесі? Ну, взагалі, я бачила, що клуби і так працюють, і жодних проблем потрапити туди в мене не було. До речі, запитали, чи надягати маску, сказали, не обов'язково. Тож, я думаю, за бізнесменів, насправді, для багатьох з них це єдиний шанс накопичити гроші. Вони працюють, багато з них, від сезону до сезону. Тож, напевно, треба шукати компроміс. Почув тебе, Наталю, як ти думаєш? Ну, мені здається, що ті люди, яким дуже кортить піти на дискотеку, вони зможуть це зробити і до 11. Так само, і будь-який ресторатор може запросити до себе будь-яку кількість людей, навіть у закритому приміщенні, до 11 вечора. І ми отримуємо неефективний результат таких заходів. Тому моя особиста думка – краще контролювати кількість людей у заході, аніж час його роботи. Але ж все найцікавіше розпочинається після 23-ї години, і саме на цей час ідуть люди до нічних клубів. Мені здається, якщо людина хоче піти у певний заклад, або у певний нічний клуб, або якесь інше місце, де дуже людно, то вона це зробить і трішечки раніше, а вже після може займеться якимись іншими справами, а не залишиться у закладі. Але дивіться, ось тут я дещо погоджуюся з думкою Саші. Вона каже, що дійсно у власників нічних клубів, у рестораторів є лише декілька місяців, за які вони можуть заробити гроші. Можливо, треба зробити скидку, враховуючи певні регіони, в даному випадку саме Одещину. Наталя, як думаєш? Я вважаю, що це буде трішки образливо для інших регіонів України, бо це, знаєте, як ми, Одеса, нам більш за всіх треба, а інші нехай собі підкорюються, скажімо так, новим. Але в інших міст немає моря, Наталю. Я розумію, але там є ресторани, є нічні клуби, їм теж треба працювати і накопичувати якісь гроші. Ну, мені цікаво, вже в Києві прикрили 4 клуби, так, і один з елітних клубів Києва – це за містом. Чи буде він працювати у цю п'ятницю? Мені здається, що це так, тимчасове прикриття. Я знаю, Саш, ти інспектувала нічні клуби в Одесі. Пропоную поїхати до Києва і також проінспектувати, як там працюють вони. Ну, почну з Одеси. Вже є плани на п'ятницю, тож розповім. Ви знаєте, ось особисто, висловлюючи свою точку зору, я за те, аби працювали і нічні клуби, і ресторани після 23-ї години, але з жорстким дотриманням карантинних вимог. Це буде складніше. Враховуючи те, що кількість поліцейських, вони також були, до речі, у вихідні дні, ну їх було мало, і що вони можуть зробити, коли такий наплив відвідувачів, ну це складно. Я з вами погоджуюсь, у цьому питанні треба шукати компроміс, і власне вже о 17:15 в ефірі 7-го телеканалу разом з запрошеними гостями, серед них будуть і рестораторами, будемо шукати відповідь, як же ж правильно вчинити у цьому питанні. Послухаємо. Дякую, Сашо, тобі за випуск новини. Ти готуйся до наступного, який буде 18-й годині. Ефір Наталі Костенко ви побачите трохи пізніше, а зараз розпочинаємо з такої теми. Верховна Рада на прохання фракції «Слуга народу» зняла з розгляду проєкт постанови про зменшення в 4 рази кількості районів в Україні. Я нагадаю, що цим проєктом пропонується скоротити кількість районів з 490 до 129. І на цю тему поспілкуємося з журналісткою видання «Ізбірком», з нами телефоном Євгенія Генова. Пані Євгенія, я вас вітаю. Доброго дня. На вашу думку, з чим пов'язано те, що сьогодні Рада зняла з порядку денного ось цей проєкт постанови, яким пропонується значно скоротити райони в Україні? Я би сказала, тому що послідовні. У нас в останні дні так щось відбувається. З виборами, з призначенням виборів так само щось було. Тепер зняли цю постанову, але обіцяють мало не завтра вже внести іншу постанову.
побачимо, що це буде. Я думаю, це пов'язано з непродуманістю концепції зміни кількості районів. Тому що, по-перше, ну ні для кого не новина, хто стежить за цими новинами, що дійсно кількість районів в Україні мала зменшитись відповідно до адміністративно-територіальної реформи, яка в нас розпочалася ще з 2014 року і тривала досить активно, починаючи з 2015 року, коли в нас об'єднувалися громади. Тоді ми вже знали про те, що в Україні скоротиться кількість районів, значно скоротиться. Але при цьому це не має зачепити інтереси звичайних людей, тому що переважна більшість повноважень від районних рад і районних адміністрацій, також інших районних установ, мала перейти на об'єднані громади. Ну, тобто, відповідно, у людини відпадала необхідність їхати в райцентр для вирішення якихось своїх там питань, проблем, отримання довідок різноманітних там і тому подібне. Але є певні вимоги, вони були теж затверджені нормативно-правовими актами, зокрема. Ці вимоги пропрацьовували експерти, вимоги до нових районів. Ну, там за ними, наприклад, населення такого району нового має складати не менше 150 тисяч чоловік, наприклад. Має бути певна відстань до центру майбутнього району. Ну, тобто є певна концепція, які мають відповідати ці карти. Відповідно, там до неї розраховували, що в Одеській області з 26 має лишитися 4 або 5 районів. Ну, це було там питання до дискусії. Але раптом з'ясувалося, що все пішло якось трошки не так. І у нас вирішили зробити 6 районів. Додали Болградський район. Ну, мабуть, це був якийсь компроміс, тому що ми пам'ятаємо відносно нещодавно мало не міжнародний скандал з участю Болгарії про те, що нам необхідно зберігати начебто чомусь Болградський район. І ми бачимо в проєкті постанови, яка і зараз висить на сайті Верховної Ради, що є Болградський район. Але варто почати. Ну, тому що Болградський район не відповідає тим методикам, які існують. Тож варто було почати після того, як в постанові з'явився Болградський район. Тут же ми побачили заяву окремих політиків про те, що там ще має з'явитися Березівський район, в якому і близько нема 150 тисяч населення, але це знову ж таки є інтереси певних депутатів від іншої вже партії. Ну, якщо одним можна, то значить можна і іншим. Але ми бачимо вже акції протесту. Сьогодні, наскільки я знаю, в Києві жителі там приміських населених пунктів протестували проти того, щоб їх передавали в Березівський район, бо вони хочуть до Одеського району. А тепер ще я бачила мітингів представників Арцизького району, які сказали, що якщо Болградський район утворюється, то будьте ласкаві утворювати нам Арцизький район. Коли побачили в Любашівському районі, що утворюється Роздільнянський район, вони вирішили, що вони нічим не гірше за Роздільнянський район і тепер вимагають створити окремо Любашівський район. Ну, тобто ми розуміємо тенденцію. В Одеській обласній раді нещодавно теж ухвалили якесь звернення до Кабінету міністрів і Верховної Ради, що нам потрібно 10 районів. Але, правда, не дійшли навіть до того, щоб їх перерахувати, тому не зовсім ясно, чому 10, які саме 10. І, чесно кажучи, я як журналістка, коли чула, що деякі депутати говорять, що утворення нових районів призведе там, не знаю, до закриття лікарень, до того, що люди не зможуть приїхати в районний центр, щоб отримати там якусь довідку або що. Ну, це було сумно, тому що ну, райони – це взагалі інша буде адміністративно-територіальна одиниця з іншими функціями, не такими, якими вони є зараз. Але я бачу, з одного боку, провалену комунікаційну кампанію, тому що для багатьох людей це стало снігом на голову, вони чомусь про це не знали, їх про це не попереджали масово через якісь просвітницькі кампанії від представників органів влади. З одного боку, з іншого боку, ми бачимо дійсно непослідовні рішення влади, тому що якщо ви вже йдете за методикою формування районів, то так уже йдіть. А так ви створюєте один район на догоду політикам, то ясно, що інші політики скажуть, ну давайте і нам. Тут якась... Дякуємо, Євгенія. Спасибі, Євгенія, за вашу відповідь. Вона була дуже досить розлогою. Дякую, що долучилася до роботи лайв-студії. Євгенія Генова, журналістка видання «Ізбірком», була з нами телефоном. Зараз почуємо ще одну точку зору. З нами відеозв'язком депутат Одеської обласної ради Віталій Свічинський. Пане Віталію, ми вас вітаємо. Вітаю. Передусім, чи здивовані ви тим, що ось цей проєкт постанови щодо зменшення кількості районів у 4 рази сьогодні зняли з порядку денного? Ні, я не особливо здивований. Я знаю, що
все ж таки нагніталось останніми тижнями достатньо громадянське суспільство, і ми бачили, що в великій кількості адміністративних одиниць, саме районах, відбувались масові зібрання. Люди висловлювали свою позицію відносно незгоди з нинішнім формуванням районів. Тому я думаю, може бути, що нарешті громади будуть почуті і все ж таки буде переглянутий проєкт формування даних районів. Знаємо, що на останній сесії Одеської обласної ради депутати звернулися до Кабміну, щоб в Одеському регіоні було щонайменше 10 районів. Чи будете вимагати збільшення цієї кількості, чи все ж таки 10 буде оптимальним варіантом для Одещини? Пане Євгене, я вже в одному з ефірів 7-го каналу говорив, що я, моя особиста думка, районів в області має бути нуль. І взагалі ця ланка, вона не потрібна нашій державі. Однак, ну, враховуючи ті реалії і той політичний контекст, який сьогодні є в державі, і Конституцію України, де визначена все ж таки така ланка, як райони, то, безумовно, я виступаю за те, щоб районів було більше. Враховуючи, що я депутат від північного району Савранського, безпосередньо нас точно не влаштовує знаходження в межах Подільського району, тому що від Саврані до Подільська 120 кілометрів, і це точно не відповідає тим потребам, які є сьогодні в наших громадян. Якщо районна ланка в вигляді районної ради або керівництва району буде якимось чином комунікувати безпосередньо з громадянами, добратися від Савранського району буде достатньо складно. Однак, я ще раз зазначаю, для того, щоб якісно сформувати райони, треба розуміти в першу чергу функціонал цих районів, які будуть задачі вони виконувати, а потім після цього вже розподіляти на кількість. А враховуючи той факт, що сьогодні він не зрозумілий, я ще раз зазначаю, у районів бюджети будуть нульові, а й майна не буде жодного, які чинники будуть основними в формуванні політики районів, мені не зрозуміло. Дякую, я вас почув. Спасибі, що долучилися до роботи лайв-студії. Віталій Свіченський, депутат Одеської обласної ради, екс-заступник голови Одеської обласної адміністрації, був з нами відеозв'язком. І перед тим, як передати слово своїй колезі Наталії Костенко, яка знаходиться у сусідній студії, я проанонсую сьогоднішні ефіри, точніше теми. О 17.10 ми говоримо про роботу нічних клубів і ресторанів в Одесі після 23-ї години. Чи дійсно їх треба закривати, чи ні, навпаки, шукати компроміс. О 18-й годині моя колега Ольга Гвоздецька торкнеться теми майбутніх місцевих виборів. Як ви знаєте, сьогодні Рада проголосувала за їхнє призначення на 25 жовтня цього року. А о 19.10 на 7-му телеканалі велике інтерв'ю з екс-міським головою Одеси. До нас завітає Едуард Гурвіс. Вже до нього ви можете готувати свої питання, які зможете поставити, починаючи о 19.10 в ефірі 7-го телеканалу. І далі я передаю слово своїй колезі Наталії Костенко, яка готова представити і тему на найближчі 30 хвилин, і своїх гостей. Але перед цим, Наталю, до тебе таке питання. Якби у тебе була можливість, яке б одне питання ти поставила Едуарду Гурвісу?